що тут прийшли, сидіти, хто не нажимати? Будь ласка, переголосуйте питання. Будь ласка, переголосуйте питання, шановні депутати. Ставлю на переголосування. Ну ви їх забаюкали. Не вчіть мене, як вести сесію. Регламент це передбачає, що депутати проспали. Будь ласка, переголосовуємо питання. І будь ласка, поіменно. Є питання поіменно поставити. І ми бачили, я вас закликаю прийняти участь у вирішенні важливого питання. Або реорганізація, або залишається без змін. Ставимо на поіменне голосування. Поіменне голосування. Поіменне голосування. Голосування треба спочатку. Ставимо перше голосування, що голосуємо поіменно. Хто за цю таку пропозицію? Прошу проголосувати. Хто за пропозицію поіменного голосування? Я хочу, щоб мій голос був врахований.